406 кілометр траси Знам'янка-Луганське-Зварине. Це саме та ділянка, де під час реконструкції дороги до Євро-2012 вирубали всі дерева, які росли обабіч. Тепер, як тільки випадає сніг, його з полів несе на дорогу. Сильний вітер в ніч середи на четвер буквально за кілька годин одну із смуг автотраси повністю замів снігом. У крижаний полон тут потрапили три фури. Всі вони рухалися із різних міст України в напрямку Донецька. Альберт із Києва. В заметах стоїть більше доби. Ну, вот как стали, так и стоим. И никто ничего. Ну, милиция подъезжала, конечно, спрашивали. Говорили, если замерзнете, звоните на пост, приезжайте на пост. Всі три водія зараз гріються в одному автомобілі. В двох інших замерзла солярка. І не тільки вона. Вода в моїй машині, да, лежала. Замерзла? Замерзла. Люди кажуть, як тільки застрягли, відразу ж почали дзвонити до різних служб. В МЧС дзвонили, в МЧС сказали, що у нас одна машина, вона йшла на Запорізьку трасу. Обіцяють постійно, через час, через два. І так вже вторая сутка пішла. Щоправда, водіям пропонували залишити автівки і перечекати негоду на посту Селидівської ДАІ або у красноармійських МНСників. Але вони відмовилися, бо техніку, завантажену товаром, на трасі залишити не можуть. В свою чергу працівники МНС говорять, про цю ситуацію знають і контролюють її. Але своєї техніки для боротьби із сніговими заметами не вистачає. Я знаю, що у нас техніки тяжкої немає. Ми були там, нам смикнути їх просто нічим. Наших 31-ї зіли не тягнуть їх, вони гружені, тому слишком большой тоннаж. Ага, ну ви держите как-то это все на контролі, потому что ну... Конечно, конечно. Все, хто где стоїть, всі в курсі, як і ми, так і автодор. Якщо говорити про стан траси від Красноармійська до Донецька, то в цілому проїхати в обидва кінці можна. Дорога не перекрита, але подекуди рухатись можна лише однією смугою. Під час зйомок багато снігозбиральної техніки ми не побачили. Єдине, на повороті до села Лисівка працював ротор. Його на допомогу Красноармійському автодору надали артемівські колеги. Сейчас здесь обеспечим, чтобы здесь не получилось того же. А потом будем работать на 405-м, 410-м тоже. Там же по одной стороне есть возможность проехать. Просто сейчас там люди туда... замерзли, уже больше суток находятся. Но техника к нам пришла только эта. Там наша техника уже не справлялась, понимаете. Она не... Вот такие кразы не пробивают. А ось вантажівок, які стоять на трасі через те, що замерзла солярка, багато. Ну, сейчас едет мой хозяин, там везет баллоны, соляру везет. Все буде допомагати. Зараз будемо отогрівати, пробувати. На Донеччині об'явлене штормове попередження. Тому працівники Державтоінспекції та МНС ще раз попереджають водіїв бути обережними. І без крайньої необхідності не виїжджати за межі населених пунктів.